Ці бійці 56-ї бригади ЗСУ називають свою бойову машину «Кошмарик» або «Кошмаромобіль». Невелика, мобільна, але небезпечна. Дуже-дуже хотіли ми таку бойову машинку, шукали, хто б нам допоміг зробити. Знайшлись волонтери вінницькі, які взялись за цю роботу. Але ми теж підключились. Стріляє «Кошмарик» 122-міліметровими снарядами від установки «Град». Від неї ж тут встановлені 4 напрямні труби. Дякую волонтерам з РФ. Оце їхні труби, коротше, ми там в них позичили. Вони їм вже не треба. У нас був пікап, волонтерські збори, 1,5 місяця терпіння. І у нас в підрозділі з'явилася ця чудова машина, наш «Кошмарик». Завдання машини – підтримати піхоту на передовій. Кожного разу, коли якісь піхота противника підтягується, якісь резерви йдуть, або замічена якась техніка супротивника, ця машина одразу працює по першому сигналу. Сигнал надходить. Екіпаж терміново заряджає установку ракетами. Є. І висувається на вогневу позицію. Все, по коням. Це бахмутський напрямок. Підготуватися до стрільби треба за лічені хвилини. Зволікання може дати можливість російській аеророзвідці засікти розрахунок. Водночас над російськими позиціями працюють дрони ЗСУ. Машина, в принципі, готова до роботи. Зараз з передньої лінії буде злітати дрон, птичка наших ласки, які будуть дивитися саме наші попадання. 56-ї бригади отримали координати одного із російських штабів. Зараз навелися на ціль і відкривають по ньому вогонь. Перша ракета йде трохи вбік, бійці вносять корективи і пуск. Ще один. Розвідка повідомляє про влучання. Наразі завдання терміново залишити позиції. Вже на базі бійці розповідають, що перш ніж розпочати стріляти з цієї машини, їм довелося пройти навчання, як кажуть, у старших братів екіпажів великих машин БМ-21 «Град». Їхні командування, їхні кращі бійці теж нам допомагали. Неділі дві. В принципі, якщо принцип роботи ти можеш зрозуміти, то вчитися тут багато нема чого. Бійці додають, що їхній підрозділ – піхотний зі стрілецьким озброєнням. А коли потрібен великий калібр, доводилося звертатися до сусідніх підрозділів за підтримкою. Коли не було такої машини, як справлялися, як всі воювали, але ж всі завжди хочеться чогось кращого. І багато в підрозділі ідейних хлопців, які щось побачили, щось хочуть зробити, щось вдосконалити. І було прийнято рішення зробити саме таку машину на допомогу всьому підрозділу. Є ствольна артилерія, яка також допомагає нам. Але це вже якби своє. Своє завжди краще і зі своїм краще працювати. До цього бійці вже мали досвід саморобних бойових машин. Да, у нас така ж є машина, тільки з сапогом. Ну, СПГ-9. Теж мобільна. У нас другий екіпаж, батя теж там водителем підробляє, так сказати. Ви сьогодні на установці «Град», завтра на СПГ. Так. Буває і так, виходить, коли потрібно. Їхня мета, як кажуть бійці, якомога більше виснажити російські війська, а потім піти вперед. Вони теж зморені. І я думаю, ми з цим скористаємо все ж таки. Скористаємося цим моментом в якийсь определений момент. Хлопці повні бойового духу, готові працювати. Все задля перемоги. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій. Для Радіо Свобода.